розкажіть щось цікаве з вашої біографії або цікавий випадок життя, можливо. Гаразд. В принципі, ну так от спонтанно трошечки не завжди виходить, але хочу розказати, як я вступав до університету і взагалі, що з цього всього вийшло. Я навчався з 8 по 11 клас у Хмельницькій гімназії. Це була така собі експериментальна гімназія. Там можна було обирати вже більш-менш профільну спеціальність. Відповідно, я обрав гуманітарну спеціальність. І так, якось проти моєї волі мене записали в Малу академію наук. Я взагалі не розумів, що це таке. Потім мене змусили поїхати до Львова на підготовчі курси Малої академії наук. Таким чином я потрапив вже до Львівського національного університету, ну тоді він ще був державним. Але, в принципі, я завжди чомусь хотів вступити на журналістику. Ну, я не знаю, як там будь-який хлопець в 10-11 класі абсолютно не розбирався дійсно, що я хочу в житті. От собі вибрав, що я хочу бути журналістом, поїхав до Львова, походив по Львову, і так от трапилося, що я на оцих підготовчих курсах зустрівся з деканом української філології, і декан української філології сказав мені таку цікаву фразу, що будь-який гарний філолог, він завжди гарний журналіст, але не будь-який гарний журналіст, гарний філолог. Я так трошечки подумав над цим і вирішив вступати на українську філологію. Тим більше, що це таке, ну, якщо, може, знаєте, що таке взагалі будь-яка філологія, це взагалі так, дівчат. От, там, як правило, там 100-150 дівчат і 2-3 хлопці, ну, у нас на потоці було, якщо я не помиляюся, 103 чоловіки, і з них якраз 3 хлопців. От. Так що таким чином я якось швидко дуже змінив свою думку. Я абсолютно без проблем вступив до Львівського державного університету. Але ну, я його класно нормально закінчив. Без червоного диплому. У мене не було ніякої мети отримати червоний диплом. Але одразу кажу, що Львівський національний університет, українська філологія, спеціалізація вже на 4-5 курсі, спеціалізація з літератури. Магістерська робота з літератури абсолютно ніяк не впливала на те, що я став письменником. Так, насправді я з раннього дитинства дуже люблю читати. Моя сім'я, моя родина завжди підтримувала те, що ми з моїм старшим братом багато читали. У нас в родині завжди було дуже багато книжок. І, напевно, це повпливало більше на мою любов до літератури, до друкованого слова. Я почав писати якусь незрозуміло що в дуже ранньому віці. Як не дивно, навчаючись на українській філології, я писав якісь там молодіжні свої юнацькі описи російською мовою. От така от була фігня, тому що чомусь на той період, ну це було давно, можна мене вибачити це. Перші свої якісь юнацькі описи я почав писати, як не дивно, російською мовою, відчуваючи певний комплекс меншовартості. Тоді такий комплекс у багатьох був, а зокрема от місто Хмельницький, воно вважалося взагалі таким суржикомовним на кордоні між, ну грубо кажучи, Україною та Галичиною. Ніхто навіть у Львові до мене серйозно не ставився. Всі казали, а ти з Хмельницького, а ну то суржик. Це можна зрозуміти, чому ти іноді ляпаєш щось російською, а в основному говориш українською. Хоча, в принципі, моя родина завжди спілкувалася українською мовою, але саме Львів, напевно, викорінив із мене той от комплекс меншовартості у стосунку до української мови. Я зрозумів, що писати українською мовою це круто, це класно, мені це цікаво. Ну і власне зараз продовжую це робити, і мені це подобається. А з чого почався загалом ваш шлях до написання власної книги? З одруження. До цього, ну, як сказати, в мене не було такого якогось мотиватора, який от такий ходить поруч, який живе поруч. Ну і власне, знаєш, потрібно, можливо, було перед кимось трошечки похизуватися, трошечки поплакатися, трошечки комусь розказати якісь свої проблеми. От щось я пишу, так, в мене щось там, можливо, не виходить. Одним словом, мені потрібен був такий от рецензент, який живе поруч зі мною. Ну і таким рецензентом стала моя дівчина, зрештою наречена, а потім дружина.
Коли ми одружилися, у мене на той момент була така значна частина вже написана мого найпершого роману, не виданого досі. Я сподіваюся, що колись до нього дійде час і дійдуть руки, його гарно відредагувати. Там прикольний сюжет, ну, взагалі, він мені подобається, але це дуже сирий матеріал, я зараз це вже розумію. І я написав приблизно половину і закинув на 2 роки абсолютно його, ну, просто навіть не згадував про нього. І коли ми вже одружилися, моя дружина сказала, ну, тобто ми завели про це розмову, і моя дружина тупо змусила мене писати, змусила продовжувати писати. Я добив цей величезний рукопис, як на сьогодні це така, в друкованому варіанті це б вийшла книжечка десь приблизно як «Кінгівське воно». І я його дописав. Звісно, ніхто цей рукопис із видавців у мене не взяв, тому що, по-перше, це дуже великий рукопис, а по-друге, ну, я ж кажу, він дуже старий. Але це, власне, спонукало мене до написання другого роману, теж поки що не виданого. Ну і третій, це вже була «Пастка для різника». З цього вже почався мій шлях, власне, з друкованими книжками. Угу. Ну, зрозуміло, що вас підтримує дружина. А хто ще вас підтримував? І загалом, як віднеслися ваші рідні до такого роду діяльності, досить незвичного? Ну, насправді, моя родина завжди якби поділяла мої погляди. Тобто не було такого, що я з батьками, чи з родичами, чи з друзями навіть вступав в якусь таку тотальну конфронтацію стосовно моїх вподобань, моїх поглядів. Якщо, ну, я, в принципі, досить самостійна людина, людина з якби нормальною головою, так би мовити, ніколи я не кидався у якісь такі непотрібні авантюри на кшталт, там, не знаю, алкоголізму, наркотиків і іншої штуки. Все інше я вважаю, в принципі, здоровим. Відповідно, чому би і ні? Тобто, зрозуміло, що зараз з письменництвом я не заробляю достатньо коштів на прожиття, тобто в мене є таке основне заняття, теж досить екзотичне. Але тим не менше, це вже, ну, тобто письменництво, це вже не просто якесь там захоплення, якесь хобі, що так от трошечки писав, трошечки закинув. Це вже серйозна робота, відповідно, контракти із видавництвом спонукають до праці, тобто як щодня я пишу, щодня працюю. От, зокрема, вчора, ну, і трошечки сьогодні я дописався до 2:30 ночі, хоча потрібно десь годині в 7:00 прокидатися і вести малого в садочок, відповідно, спав я всього нічого, прокинувся такий на фактично на автопілоті. Добре, хоч погода нормальна за вікном, що бо якби йшов дощ, я би не прокинувся. Але тим не менше, мені це подобається. Мені подобається розказувати ось ці історії. І власне історії я розказую, ну, фактично з дитинства. Тому, напевно, мені так і подобається писати. Хоча я іноді і втомлююся, здавалося б, так що це творча робота, ти собі просто сидиш, клацаєш на клавіатурі. Але це виснажує, це втомлює, особливо коли є основна робота. Хоча добре, що ця основна робота, я її роблю, тобто не десь в офісі, я не їжджу кудись на роботу, я працюю вдома. Ось така ось картинка виходить. Угу. Ну, пропоную вам, щоб для наших читачів коротенько розкажіть фабулу вашого першого роману. Перший роман «Пастка для різника». Уявіть собі, 1888 рік, Лондон, столицю Британської імперії, величезне місто, просто одне з найбільших у тогочасному світі місто. Хтось таємничим чином, незбагненно для поліції, починає вбивати жінок у бій. Все це відбувається в одному з найбільш таких кошмарних районів міста. Цей район називався Whitechapel, і це був район переселенців. Це був дуже страшний, брудний, темний, незамощений район. Там жили в основному переселенці зі Східної Європи, які дуже часто навіть не знали англійської мови. Хоча називали себе лондонцями, британцями. І от в цьому от страшенному районі починаються вбивства. Причому вбивства на той момент дуже кошмарні. Хтось буквально там, ну, розкладає на частини жінок, повій. І поліція, ну, абсолютно ніяк не може вийти на слід цього маніяка. Але мій перший роман трошечки не про це. Уявіть собі іншу імперію, величезну, найбільшу на той момент у світі Російську імперію. І маленьку крапочку на карті на її західному кордоні – це малесеньке повітове місто Проскурів, про яке практично ніхто не знав.
І ось через Проскурів прокладають залізницю, ця крапочка на карті починає трошечки рости. Там з'являються великі військові загони, тому що поруч, по річці Збруч, вже знаходиться кордон. Там з'являються військові залоги, населення міста починає рости, з'являються свої крамниці, з'являються свої борделі, тому що це дуже багато військових там. З'являються готелі. Ну, тобто місто не стає величезним, воно стає собі таким помірним. І раптом молодому проскурівському хірургові, єврею, якого звати Яків Ромнер, Ромнер приходить запрошення від поліції на опізнання, на експертизу останків жінки повії, яку вбили нещодавно. І, відповідно, Яків ніколи до цього в маленькому повітовому проскурові, який собі тихенько живе, ніколи не стикався з подібною жорстокістю. Поліція дуже швидко закриває справу, але Яків розуміє, що це закриття справи просто сфабриковане, ніхто не хоче нічим займатися, це Російська імперія, глибинка, окраїна, тотальна корупція процвітає. І трапляється друге вбивство. Яків розуміє, що потрібно якимось хоча б чином братися за розслідування. Він аматор, він не має жодних поліційних здібностей, але тим не менше він гарний спеціаліст своєї справи, він гарний хірург. І зрештою він має всі підстави вважати, що якимось незбагненним дивним чином на околиці Російської імперії орудує той самий маніяк із Лондона, якого прозвали Джеком Різником. Ось так. Дякую. Не дуже коротко, але зате чітко. Так, дякую. А з якими труднощами ви стикалися за час вашої літературної діяльності? І що найважче у написанні книги, на вашу думку? Гарне запитання, і відповідь буде трошечки приголомшливою, тому що оскільки і перша, і друга, ну і власне третя, вся третій мій роман, вся серія буде написана в такому жанрі, це, можна сказати, історичний детектив, ретро-детектив, тобто детектив з елементами історичного роману. Як не дивно, я не дуже полюбляю ані детективи, ані історичні романи. В гімназії, де вже власне серйозно вивчалася історія, і новітня історія, нова новітня, я ненавидів уроки історії. Не знаю, можливо, це було пов'язане просто з методом викладання, можливо, це було пов'язане з тим, що на той момент не було толкових підручників з історії, але я ненавидів історію. І так склалося, що я писав саме детективи з історичним підґрунтям. І оце, власне, було для мене найважчим, тому що дуже просто помилитися десь в якихось історичних моментах і, відповідно, зіпсувати всю цю картинку. До прикладу, можна в історичному романі періоду, який я описую, це початок, кінець 19-го, початок 20-го століття, можна написати фразу «У нього в голові щось увімкнулося». Чому ця фраза одразу не прийнятна для подібних романів? Тому що на той момент вимикачів як таких не було. І людина не могла застосовувати фразу «щось увімкнулося». Ну, не було що вмикати взагалі в тогочасному світі, можна сказати, а в Проскурові зокрема. І ось таких ось моментів може бути дуже багато. Ти можеш написати «піджак» замість «сюртук», а тобі скажуть, що піджаки як елемент моди з'явилися там на 20 років пізніше. Або навпаки. І ось такі моменти вони складають, власне, історичне тло, історичне підґрунтя, яке і робить основне враження про роман. Оскільки я не спеціаліст в історії, оскільки я не спеціаліст в якійсь поліційній справі, я не спеціаліст в медичній справі, але про все це я пишу, відповідно, я все вивчаю по ходу справи. Я або консультуюся з спеціалістами, або я лізу у Вікіпедію, а з Вікіпедії я перелажу вже якісь більш ґрунтовні дослідження. Зокрема, одразу можу сказати, що за останній тиждень, це такий навіть цікавий маленький спойлер буде, за останній тиждень під час написання третього роману, який виходить друком у вересні, я взнав, як євреї святкують шабат. Тепер я знаю це. Я взнав, що календарний день у євреїв починається не з першої, не з після 12-ї години ночі по годиннику, а з заходом сонця. Тобто субота у них починається ввечері в п'ятницю. І ось таких ось моментів дуже багато. Чому у євреї, зрозуміло, так? Тобто у мене головний герой єврей,
Це вже не секрет, що я пишу про третій роман про невелике подільське містечко, де просто дуже велика єврейська діаспора на той момент була. Ну і ось таким, таким чином потрібно вивчати абсолютно все, щоб ну, все, про що ти пишеш і чого ти не знаєш, щоб створити просто ну, досконалий, достовірний світ, в який читач повірить. Якщо читач не повірить кільком твоїм словам, все, можна сказати, що це не історичний роман, не детективний роман, а це просто якась вигадана. Так. Ну, дивіться, я знаю, що у вас є чималенька така домашня бібліотечка, власне, так? Ну, цікаво... Так. Ну, вона дуже вражаюча, як на мене. Це 50% моєї бібліотеки, насправді ще дуже багато книг поза шафами. Так, книжок у мене дуже багато. Тоді цікаво почути, яка ваша улюблена книга з української літератури, зарубіжної, наприклад, літератури, або улюблений автор? Дивись, зразу кажу, що в мене немає однозначно улюбленої книжки. Ну, на даний момент є, але, чесно кажучи, запросто вподобання змінюється і... Колись я просто фанатів від всього Кінга, ну я і продовжую фанатіти від всього Кінга. Мені надзвичайно подобався і подобається досі його роман «Під куполом». Не через якусь там, не знаю, фантастичність, через якісь там жахастики чи що, а через те, що ну, Кінг для мене не король жахів. Кінг для мене король реалізму. Він просто настільки реально зображує все, про що він пише, що ти просто тому віриш. Але нещодавно... У мене з'явився новий фаворит. Це Ден Сімонс і його терор. Це просто бомбезний роман. Почалося все з того, що я подивився, ну, знайшов анонс серіалу. Ну, це давно, давненько вже було, тільки серіал ще вийшов. Подивився першу серію, побачив у титрах, що серіал базований на романі. Я зрозумів, що я не буду дивитися серіал. Я одразу знайшов роман і прочитав його. Зрештою, подивився серіал і дуже довго плювався, тому що серіал відверте лайно, а роман зараз на даний момент у мене в топах, тобто поки що Дена Сімонса не переплюнув в майстерності ніхто. Така маленька ремарочка, що я читав його влітку, роман про північний, ну тобто про північ, майже про північний полюс. І влітку, коли була жара за 30 градусів, я застудився, читаючи роман. Настільки майстерно передане оце от відчуття холоду, постійного холоду, коли там постійні холодні мокрі ноги, постійні холодні мокрі носи, постійні застуди, я застудився сам. Для мене поки що Ден Сімонс майстер на всі часи, не знаю, хто його зможе найближчим часом перепинути. Стосовно ж української літератури, чесно, я не знаю, я не настільки зараз багато читаю українську літературу, хоча, як на мене, напевно, поки що для мене в топі все-таки Макс Кідрук. Не через те, що ми знайомі, не через те, що... Макс мене, можна сказати, засунув у літературу. Просто мені подобається, напевно, той самий реалізм, з яким Макс пише. Просто ти віриш тому, що можна ліфтом забратися кудись в потайвіччя, так би мовити. Так що так, Ден Сімонс, Макс Кідрук. Добре, дякую. А що ви порадите читати сучасній молоді? Все. Абсолютно все. Серйозно, все, там все, що подобається, і частково навіть все, що не подобається, тому що те, що не подобається, зрештою може сподобатися. Серйозно, поясню свої слова, тому що, наприклад, ну зараз це не дуже популярно. Ну, приймали російська література, російська класика, але це просто приклад з мого життя. Під час навчання у гімназії зрозуміло, що ну там всі вивчають. Коли вивчали, наприклад, Достоєвського, і для мене «Преступлення і наказання» це було наказання. Я не міг сприйняти абсолютно цей роман, це товстезний роман на 500 сторінок, незрозумілої тоді для мене муті, і з яким задоволенням я його прочитав, вже будучи у зрілому віці, тобто мені було десь за 25, здається, близько 30, коли я його прочитав за там кілька вечорів, і мені це сподобалося. Відповідно, читати можна все, обережно намацуючи собі шлях, не потрібно обмежувати себе, наприклад, там тільки фантастикою, тільки фентезі, тільки детективами. У мене в бібліотеці зараз є абсолютно все, серйозно, всі жанри.
І дуже цікаво, наприклад, для мене було відкрити для себе романи, написані жінками і написані про жінок. Наприклад, я з величезним задоволенням прочитав мемуари Гейші. Ну, це роман, в принципі, написаний автором чоловіком, але він про жінку. Для мене це було просто супер. Для мене було відкриттям, я не пам'ятаю зараз авторку, але «Природа всіх речей». Роман, написаний жінкою і про жінку. Жінку Елізабет Гілберт. Так. Роман про жінку, про біолога, це просто бомба. Тобто, здавалося б, це роман для жінок. Все, жінка читає про жінку, роман написаний жінкою. Для мене це було просто відкриття, і відповідно я ніколи подібної літератури не читав. Так що, якщо хочеш, я не знаю, якось розуміти дійсність всебічно, якщо хочеш розуміти літературу з усіх боків, відповідно потрібно читати все. Добре, дякую. Так, тепер таке питання, яке більш мене хвилює. Задумалися ви писати коли-небудь, написати книгу в кардинально іншому жанрі? Ну, наприклад, щось в дитячій літературі, можливо? Стосовно дитячої літератури не впевнений, тому що я знаю, що дитячі книжки писати важко. Все може бути, тому що в мене підростає малий, і все може бути, що, ну, поки що він не читає, він ще зовсім малий, йому 3 роки, але тим не менше він завжди оточений книжками, тому що і мама, і тато багато читають. І я впевнений, що в майбутньому малий буде читати, тому що, я ж кажу, він зростає серед книжок. І все може статися, що я писатиму щось для дітей. Стосовно ж, мене вже колись запитували, чи не боюся я потрапити в заручники до свого головного героя, персонажа Якова Ровніра. Тобто, ну якби, що мене будуть знавати тільки по цьому персонажу, і що зрештою я як там Артур Конан Дойл почну писати, чи обмежуся виключно романами про Якова Ровніра. Ні, абсолютно, в мене зараз є задуми кількох абсолютно кардинальних, там відмінних по жанру романів. Це не будуть детективи. Це швидше будуть містичні трилери, я не знаю, я називаю їх там соціально-побутові трилери, тому що, ну, в принципі, все наше життя – це один суцільний треш і трилер зараз, як би це не здавалося. Є заготовки, є фактично цілі розділи вже надумані, і я думаю, що десь приблизно з наступного року ми з видавництвом КСД так і будемо працювати, що я видаватиму один роман продовження про пригоди Якова Ровніра і один зовсім інший роман. Найближчим часом, сподіваюся, це буде такий собі гостро-соціальний містичний трилер про взаєморозуміння про стосунки у сім'ї, про ті негаразди, ті трабли, які трапляються от у сім'ї, з чим ми можемо зіткнутися. Чому так сталося, що я саме до цієї теми звернувся? Тому що колись я прочитав невеличку статистику і просто вжахнувся, що 80% одружених пар в Україні розлучаються. 80% для мене це був дикий шок, я не міг собі це уявити, як це так. Тому що це не 20, це не 30, це не половина, це 80%, це величезна кількість. Для мене, як для величезного фаната сім'ї, ну, сім'я для мене це просто все, це мій всесвіт. Ця статистика виявилася просто, я ж кажу, просто жахливою, і в мене народилося кілька цікавих задумок. Напевно, такою от ключовою фразою прийдешнього роману ось це буде, що за сім'ю не потрібно помирати, за сім'ю потрібно вбивати. От, трошечки так страшненько звучить, але тим не менше, я сподіваюся, це буде дуже цікавий твір. Угу, дякую. Доволі мало інформації про ваш новий твір «Книга в камені», то пропоную вам розповісти більше про неї. Має вона якийсь зв'язок з попереднім романом? Зв'язок, звичайно, є зв'язок у головному герої, взагалі у паралелях. Є трошечки паралелі з першим романом. Це не пряме продовження першого роману, тобто можна не боятися, що якщо вам вдруг потрапив другий роман, «Книга в камені», то ви нічого не зрозумієте. Абсолютно ні, на початку є кілька таких спогадів про події, якими закінчується перший роман, трошки пояснень. Це буде вже приємно для тих людей, які прочитали перший роман, тому що там розказується, що ж трапилося після закінчення. Але тим не менше, можна вільно брати до рук і читати, не читаючи перший.
Про що він? Ну, я зразу кажу, що, як на мене, другий роман «Книга в камені» є цікавішим за перший, тому що сюжет там є більш оригінальним, оскільки сюжет першого роману задумався як такий прохідний роман, аби заявити про себе в літературі, відповідно, потрібно написати про щось таке всім знайоме, і гарно його це просто обіграти. Друга історія, вона цілком самодостатня, вона оригінальна, вона не взята там з масової літератури, хоча на самому початку я згадую про роман Брема Стокера «Дракула». Ну і, відповідно, це вже трошечки наштовхує на певний лад. Але, тим не менше, окей, це 1900 рік, межа століть, губернське місто Кам'янець-Подільський, я вже з повітового маленького Проскурова переїхав в більше місто, надзвичайно старе місто, місто з безлічу легенд, місто, про, ну, про заснування якого досі сперечаються історики і археологи, місто, на території якого нещодавно були виявлені рештки трипільських поселень, причому дуже великих трипільських поселень, а це, на секундочку, 5 тисяч років тому. І ось до цього міста приїздить молодий перспективний слідчий на запрошення Кам'янецького управління поліції. Йому одразу ж доручають справу, фактично безнадійну, але зважаючи на його молодість, на його ентузіазм, все хочеться швиденько дослідити. Буквально за тиждень цього молодого слідчого знаходять мертвим, і, що найдивніше, його тіло повністю знекровлене. Так виявилося, що колись цей слідчий навчався в одному місті разом із Яковом Ровніром. Вони навіть були такими не дуже близькими знайомими. І ось Якову приходить телеграма, грубо кажучи, сьогодні приходить телеграма від цього слідчого, що «Друже, маю для тебе цікаву справу, приїзди до Кам'янця, допоможеш, знаю, чув про твої справи у Проскурові». І буквально наступного ранку приходить наступна телеграма, що цього самого слідчого виявлено вже без ознак життя і без крові. Відповідно, з такими от нелегкими думками Яків їде до Кам'янця, і там йому, на його долю, випадають дуже цікаві події. Далі не буду розказувати, тому що це суцільні спойлери, але я думаю, що зав'язка така досить цікава. Тобто я згадав про Дракулу, я згадав про тіло, яке без крові. І от що ж це буде? Тобто Яків у нас затятий матеріаліст, він не вірить у Бога, він хірург, тобто він вірить тільки в те, що можна дослідити пальцями і побачити очима. І тут він раптом стикається з ким? З упирями, невідомо з чим. В що він повірить, що він знайде, до чого він докопається, де він буде мандрувати. Все прочитаєте на сторінках книги «Камінь». Буде цікаво, як ти кажеш. Повинно бути. Так, ну дивіться, зараз дуже багато людей задумуються над тим, щоб почати писати. Можливо, ви дасте якісь поради авторам-початківцям? Дивись, я одразу, мені частенько здаються питання, ну, зокрема, питання звучить, яким чином пробитися до видавців. Я одразу кажу, я не знаю. Серйозно, я не знаю, незважаючи на те, що я співпрацюю з найбільшим видавництвом України, з КСД, але я не знаю, як достукатися до душ видавців. Тому що так сталося, що, ну, я просто мав протекторат. За мене вступився Макс Кідрук. Ну, зрозуміло, що якби я писав відверту лажу, на першому романі приходить і закінчилося. Оскільки ми далі співпрацюємо з видавництвом КСД, відповідно, є трошечки, напевно, в мене якась там тишиця таланту. Але, тим не менше, я й досі не знаю однозначного рецепту, як пробитися до видавців. Хоча я можу дати поради, ну, що потрібно робити, щоб це згодом сталося. Поради дуже прості. Три поради. Багато писати, багато читати, багато писати і стукати у всі двері. Зрозуміло, що багато читати, ну, це зрозуміло. З літературних творів, які ти читаєш, ти черпаєш якісь там моменти певного стилю. Не буває такого, що людина, яка абсолютно не читає, одразу стає талановитим письменником, тому що банально вона не знає, як писати. Не знає, як витворити свій стиль, тобто всі на початку ми когось наслідуємо. Потім ми вже витворюємо якийсь свій оригінал. Багато писати, зрозуміло. Тобто якщо ти вдосконалюєш свою роботу, якщо ти щодня
щось робиш одне і те саме, зрештою ти стаєш професіоналом в цій справі. Так і з письменництвом. Ну і стукати у всі двері – це як стукати у всі двері до видавців, так і брати участь у всіх без винятку літературних конкурсах. Десь щось почув, пробуй туди, подавай свої твори всюди, куди можеш. Ну, не секрет, що для багатьох сучасних молодих українських авторів двері в велику літературу відкрив літературний конкурс «Коронація слова». Відповідно, чому б і ні. Мій перший роман «Пастку для різника» я теж задумував з прицілом під «Коронацію слова», ну, але моєю «Коронацією слова» став «Макс Кідрук». От. Ну, а, власне, той самий «Макс Кідрук» потрапив у велику літературу через «Коронацію слова». Так що, ось три поради. Багато читати, багато писати, стукати у всі двері. І, ну, це, я думаю, найунівершальніші поради. Добре, дякую. У вас в романах головний герой – це чоловік. А було б цікаво вам написати, щоб головним героєм була жінка? Запросто. Я не є таким якимось там жінкофобом, так би мовити. Я абсолютно нормально ставлюся до жінок, хоча, в принципі, в моїх романах жінок чомусь менше. Але тим не менше, наприклад, головну антигероїню другого роману я списував зі своєї дружини. Цікаво. Не характером, власне, тільки зовнішністю. Зовнішність там шикарна, ну, власне, зовнішність моєї дружини. Мені було б цікаво, тому що, в принципі, навіть є з ким порадитися стосовно певних якихось моментів жіночого характеру, жіночого світосприйняття, тому що у мене під боком є дружина. Так що все може бути, що згодом, з часом, головною героїнею якогось з моїх романів буде жінка. Добре, будемо чекати. Так, ну, підходячи вже до завершення, над якими проектами ви працюєте зараз і що чекати від вас найближчим часом? Наразі, буквально до кінця місяця, тут вже залишилося 2 тижні, я завершую третій роман про пригоди Якова Ровнера. Наразі, ну, так... Буде завершальний вже? Ні. Це буде третій, він буде завершальним. Загалом у серії я задумав 5 романів повноцінних. Відповідно, що буде і 4-й, і 5-й. Але на них доведеться трошечки почекати. Тому що, як я вже казав, цього року в мене виходить 2 романи. З наступного року я, швидше за все, спробую видавати 1 роман про Якова Ровнера і 1 роман на якусь іншу тему. Відповідно, ось, власне, роман про стосунки у сім'ї, про ці ось нелегкі стосунки, про проблеми у сімейному колі. І, швидше за все, буде готуватися до друку наступного року. Таким чином, до кінця травня я здаю у друк 3-й роман про Якова Ровнера і починаю працювати над 2 романами. Над 4-м романом про Якова Ровнера і над ще 1 романом на соціально гостро побутову містично трилер. Ну, одним словом, там дуже всього багато буде намішано, але я сподіваюся, буде цікаво. А такі невеличкі спойлери я буду викладати, анонси, звичайно, я буду викладати на своїх сторінках в мережах. Можна буде за цим простежити, подивитися. Ну, тобто, принаймні, якісь там терміни, дати, елементи сюжету я буду розкривати. Добре, будемо моніторити. Ну і наостанок, уже підсумовуючи нашу розмову, що ви хочете побажати нашим читачам, учасникам нашої групи і загалом вашим шанувальникам? Щось коротенько про свій роман може розповісти. Побільше читати. Знову таки, повертаючись до сумної статистики, чомусь в нас в Україні статистика по людях, які читають, така трошечки невтішна. У нас читає дуже друковану, я не знаю, там паперові книги, у нас читає дуже обмежена кількість людей. Але як на мене, читання і саме читання друкованих книжок, ну окей, не друкованих, нехай будуть електронні книжки. Я сам грішний, тому що останнім часом дуже багато слухаю аудіокнижок, просто в мене зараз немає багато часу, і в мене монотонна така робота. Я за 5 місяців я прослухав, здається, більше 25 аудіокнижок. Грішний, до цього такого не траплялося, але тим не менше. Просто багато читати, якщо це аудіокнижка, багато слухати, головне, щоб книжки були якісними, цікавими і приносили вам задоволення. Я думаю, з цього все вийде. Добре, дякую. Загалом дякую за приємну розмову, дякую, що погодилися відповісти на мої запитання.
Бажаю вам творчого натхнення. Бажаю, щоб карантин скоріше закінчився і ви повноцінно провели так, свій власний тур. Так. Ну і всього вам найкращого. Дякую, до зустрічі. Я сподіваюся, що в турі ми обов'язково зустрінемось. Я теж на це сподіваюся. Дякую. Дякую, щасливо. До зустрічі. Було дуже приємно. Дякую. І мені також.